З фронтового міста Красногорівка поліцейський екіпаж білих янголів вивіз породіллю. Сім'я мешкала у підвалі будинку в епіцентрі прильотів ворожих авіабомб. Під ранок у жінки почалися перейми, і вона потребувала екстреної госпіталізації. Як її евакуйовували з-під обстрілів, подивіться. У 4 ряд ранку надійшло повідомлення від місцевих громадян, що в підвалі дівчина в передратовому стані. Друга ускладнена через туман, та ще й окупанти постійно ведуть обстріли. Втім, попри страх та ризик, білі янголи їдуть далі. Тут, у Красногорівці, породілля вже чекала на евакуаційну групу поліцейських. Який срок беременності? Не гони сильно, Рустамушка. Жінку везли по зруйнованій дорозі. Машину гойдало, немов корабель, під час шторму. Така поїздка стала справжнім випробуванням. За годину породіллю доправили до пологового міста Покровськ. Там на неї вже чекали лікарі. Адмінка є, чи паспорт і карточка? Все. Давайте. Вона народила донечку. І завдяки роботі хлопців це все нормально. І зараз дитинки нічого не загрожує. Єлі дозвонились. Там все не дуже. Дзвонили білим ангелом. Дівчинка 2,650. Рост 50. Все хорошо. Як назвали? Варвара. Маленька Варвара з мамою поки що не повернуться назад у Красногорівку, адже російські окупанти стирають місто з лиця землі. Михайло Мандлюк, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.